У Мукачеві цей тиждень розпочався із засідання міської ради. Депутати розглянули ряд питань порядку денного, серед яких земельні, бюджетні, будівництво лікарні та інші. Місцеві обранці проголосували, чим самим надали дозвіл на розроблення плану для проєктування та будівництва об'єкту охорони здоров'я. Власності орієнтовано то, що 60 гектарів селі Бафан, Мукачівської міської територіальної громади, з метою проєктування та будівництва нового лікарні та індустріального парку. Дане рішення було розглянуто на профільній комісії, було підтримано, також прошу підтримати. Також обговорили ряд земельних питань та внесли зміни до програми благоустрою території Мукачівської громади на 2022-2024 роки. Ми додаємо отримання об'єктів благоустрою такі пункти, як експертно-технічне обстеження шляхопроводів, і додаємо проведення аудиту з експертно-технічних досліджень по об'єктам благоустрою. Також передбачаємо кошти на дані роботи по шляхопроводу Веренівський, який знаходиться вже в певному стані, і передбачаємо кошти на проведення аудиту. Спірним питанням в сесійній залі знову стали ціни на навчання в мистецьких школах. Депутати однієї з фракцій внесли пропозицію щодо зниження ціни. Проте це рішення більшість присутніх не підтримало. Як відомо, в Мукачеві прийняли рішення з 1 лютого підняти розмір щомісячної плати за навчання у мистецьких школах. На цій сесії ми вирішили внести проект рішення про скасування цього рішення виконкому, але знову ж таки нам не вистачило кілька голосів для того, аби це рішення вступило в силу. І, відповідно, виходить так, що з лютого місяця батьки повинні оплачувати ціну, яка збільшилася в 100%. Деякі депутати міськради не розуміють доцільності у піднятті цін за навчання. Мотивації якоїсь конкретної і економічно виваженої ми не почули. Ми почули тільки те, що ціна на комунальні послуги піднімається і ніби мінімальна зарплата виросла. Але, звичайно, якщо розрахувати економічну складову, то і ціна на комунальні послуги, і мінімальна заробітна плата не виросла в 100 разів. Тобто, відповідно, якогось обґрунтування фінансового тут не було. Напередодні однієї з сесій міської ради обурені батьки зібралися під стінами ратуші із вимогою не підвищувати ціни у мистецьких закладах, проте їх так і не почули. Ми щодня отримуємо різні звернення, різні телефонні дзвінки, зустрічі з батьками, які кажуть, що вони не в змозі оплачувати таку суму, і вони з лютого місяця будуть забирати дітей з мистецьких закладів. Тобто тут я не думаю, що Мукачівська міська рада, чи виконком, чи ці самі мистецькі заклади, вони будуть у виграші. А навпаки, мені здається, що просто ряди дітей, які відвідують мистецькі заклади, передіють. Тож вже починаючи із лютого в мистецьких закладах міста Мукачева діти навчатимуться за новими підвищеними цінами.